Довести вину байкерів у своєму побитті намагається пара із Черкас. Хлопець із дівчиною на автівці обігнали колону байкерів і за це постраждали. Учасники мотопробігу побили їх битами та ціпками, а поліція, як стверджують самі постраждалі, за них навіть не заступилася і кривдників відпустила. Станіслав Кухарчук розбирався у цьому конфлікті. Так яскраво починався пробіг байкерів, що мав об'єднати Україну. За два тижні мотоколона з Ужгорода дісталась Запоріжжя. Мотоциклісти їхали через численні міста і села. Та от після їхнього візиту до Черкас Захар і його дівчина вже шостий день на лікарняному ліжку. Вона вже сходить, понятне діло. Пройшло вже 6 днів. Понятно, що вона буде заживати. У мене на голові шишки отак вибоїнами йдуть. Ну, місілі просто. Хлопець каже, конфлікт з байкерами почався після того, як він намагався на одній з вулиць обігнати колонну. А коли Захару вдалося відірватися від мотоциклістів, він викликав поліцію. Проте учасники пробігу його наздогнали і стали лупцювати ланцюгами і битами. І Захара, і його дівчину. Трощили машину на очах у численних перехожих. Патруль же цього чомусь не помітив. Потім поліція приїхала і вони просто стали біля байкерів. Побалакали з ними і байкери уїхали. Поліція ніяк не допомогла нам. Ні, ви просто приїхали, з ними поговорили і їх вже відпустили. Ангеліні та Захару ще пощастило, кажуть лікарі. До медзакладу пару привезла швидка із травмами середньої тяжкості. Госпіталізовані в нейрохірургічне відділення ургентно для нагляду. Травма характерна в результаті побиття. Тобто струс головного мозку і садна характерна для побиття. Мотопробіг фінішував учора в Запоріжжі. Байкерів після побиття ніхто так і не затримав. По телефону організатор мотоколони розповів свою версію подій. Він підрізав колону, викидував з колони людей на зустрічну смугу. Чим міг стати ДТП і навіть смерті учасників. Утім, поліції про цей факт байкери не повідомили. Черкаські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство після звернення потерпілих. Особи встановлені на даний час потерпілі мають провести впізнання цих осіб і вже потім будуть вирішувати питання про повідомлення про підозру. Тож нині чекають на результати усіх експертиз і виписку потерпілих. І якщо провину мотоциклістів доведуть, їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал Інтер, Черкаси.